Сьогодні у мене дуже поважна місія – привітати людину, завдяки якій ми з вами сьогодні прокинулися у чистому та прибраному місці. Прийшла я не з пустими руками, ось таким гарним подарунком у нашому брендовому пакеті. Нашу героїню звати Валентина Григорівна Коваленко, і працює вона двірником. І я із задоволенням до неї підходжу і вітаю. Валентина Григорівна, я хочу особисто від себе та від цього 34-го каналу привітати вас з Днем міста і побажати вам поменше вашої складної роботи, миру, добра і завжди гарного настрою. В свою чергу, якщо маєте бажання, також можете привітати наших городян. Я поздравляю з Днем города, мого любимого города, щоб було у нас, розвивався город, розцвітав і молодів. А жителям я уютних квартир і уютних дворів. Здоров'я, щастя, благополуччя і мирного неба. Дякуємо вам величезно, Валентина Григорівна, за ваші привітання. Ми також до них приєднуємося. А от особисто від себе я дуже хочу побажати, знову ж таки, поменше роботи і звернутися до всіх наших городян, які сьогодні будуть святкувати. Будь ласка, зробіть так, щоб сміття на вулицях міста залишилося сьогодні якомога менше, аби у Валентини Григорівни було поменше роботи. Залишайтеся з 34-м телеканалом. У нас для вас ще дуже багато цікавого.